Меморандум з МВФ ми так, до речі, не побачимо. Так говорить, що досі ще не переклали з англійської мови. Він ще парафується. От. МВФ. Ну, він ще парафується, так. Ну, ви цікаво, по що гроші тоді? Що ми про гроші беремо? Та, да? Це по-перше. По-друге, що стосується пенсійного віку і так далі. Замість того, щоб пенсійний вік піднімати, проведіть, будь ласка, взагалі аудит пенсійного фонду. Чому у нас там 40 тисяч людей працює? Так? Яка у нас там взагалі витрати? Чому у нас найкращі споруди у містах в обласного підпорядкування, якраз пенсійного фонду? Так? Чому він банкрут? Ревізію, от що, до речі, вимагає міжнародний фонд, нарешті провести ревізію виплат. А куди ж гроші йдуть? Як вони йдуть? Чого немає? У нас немає реєстру. Тобто видаткова частина у нас навіть не порахована. Красти менше треба, і тоді МВФ не потрібен. Я тут повністю погоджуюсь з тим, що Вадим Карасов сказав. Нам потрібно запускати економіку. Зараз наші державні витрати на рівні того, що нам говорять в Європі. Там десь 50-45% ВВП вони фактично перерозподіляють через держбюджет. Але вони можуть себе дозволити, тому що у них економіка сильна, тому що вони це накопичили багатство під час економічного буму, який був в 60-70-х роках. А у них тоді витрати через ВВП, дай Боже, 30% було, не було такого соціального захисту і так далі. Тому ми повинні розуміти, що для того, щоб запускати економіку, щоб не брати позики, нам потрібно скорочувати державні витрати. І це не займатися тим, що розповідати, що ми дамо більше. Не дамо більше, у нас немає грошей. Цей мільярд вже немає чим віддавати. Чим ви збираєтесь віддавати? Володимир, ви просили слово, давайте.